Вертолітний майданчик, готелі, нові відділення – все це має з'явитися в оновленій обласній лікарні протягом найближчих 3 років. 1 лютого Департамент капітального будівництва оголосив тендер на будівництво нового хірургічного корпусу обласної лікарні. Оголошено тендер попередньо. Відповідно, ми розраховуємо, що це буде державна субвенція, майже 100%. Проєкт коштує близько 10 мільйонів, виготовляв сумський промпроєкт. Вартість майже 1,7 мільярда – це будівництво, а також обладнання. Обладнання близько 400 мільйонів згідно проєкту. За словами Клименчукова, тендер міжнародний триватиме понад 2 місяці. Як розповів директор Сумської обласної клінічної лікарні Володимир Горох, 9-поверховий хірургічний корпус має з'явитися на вулиці Ковпака. Таким чином здійснюватиметься задум про створення в цьому районі медичного містечка, де буде сконцентрована вся спеціалізована допомога для дітей і дорослих, оскільки поруч кардіодиспансер, обласна дитяча лікарня, пансіонат для ветеранів і шпиталь. Зараз виділені кошти області близько 17 мільйонів на виготовлення другої частини проєктно-кошторисної документації. 3-400 ескізний проєкт – це теж кошти були обласного бюджету, і вони освоєні. 17-400 – оголошений тендер на виготовлення ПКД. Тут площа усього 40 гектар. Тут величезна площа. І на 6,5 гектарах буде розташований оцей 9-поверховий хірургічний корпус на 415 ліжок. Сюди ввійшли, ще повинні війти гараж, трансформаторна підстанція, пральня комбінацій, потім повинні були війти киснева насосна або станція, тобто цілий ряд майстерні, цілий ряд побутових приміщень, гуртожиток для медичних працівників, для інтернів і на 10 номерів готель. Це коли на діагностику приїжджати, то щоб могли рідня або хто супроводжує переночувати. І плюс вертольотна площадка. Ось тут вертольотну площадку. Вертольотна площадка для 2 лікарень, звичайно, буде для дитячої, для нас і для всього цього медмістечка. Прямий ліфт буде спускатись вниз. У новій будівлі плануються хірургічні відділення, в тому числі нові, яких раніше в обласній лікарні не було. На 2-му поверсі буде урологічне відділення і гінекологічне відділення, якого в нас зараз немає. Але воно обласне повинно бути відділення гнойно-септичне або гнойно-септична гінекологія, яке, наприклад, кіжаче з 5-ї лікарні. Вона міська і, відповідно, тут різні бюджети і приходиться платити за пролікованих хворих з області, з обласного бюджету. Як розповів Володимир Горох, 9-поверховий корпус заплановано побудувати за 2 роки. 3-й рік піде на устаткування та оснащення обладнанням.